Фільм «Виспа» про луцького скульптора Миколу Голованяна. 17-хвилинний фільм я робила 3 роки. Ми було знято, напевно, що більше 20, може 24 годин матеріалу. І це була, звісно, титанічна робота. Вирішити, що залишити, в якому напрямку йти, тому що це рішення повставало вже в процесі монтажу. На нагороди ми чекаємо, тому що фільм вважається виробництва 2015 року. Він був представлений в Каннах в рамках Short Film Corner. Офіційно прем'єра фільму відбулася в рамках 55-го Краківського кінофестивалю, де він брав участь у національній програмі, у національному конкурсі. Окрім того, вже за плечима фестиваль дебютів в Кошаліні і ще два фестивалі, на жаль, я їх не пам'ятаю, тому що на них я вже не їхала. Тобто це польський фільм? Так, так, це фільм вважається виробництва Польщі. Багато годин пройшло за 35 років в СРУ. І я єдине сьогодні подумав, і весь час думаю, я все ж таки добре, що я почав то все. Я, можливо, ще й говорив і буду говорити, хочеться ще пожити, хочеться ще творити, хочеться, щоб те місто було. Я горжуся тим, що я живу в місті Луцьку.